Вітаю! В ефірі «Книга скарг» і нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити воді з крану, а точніше співвідношенню її ціни та якості. Вода з крану. Співвідношення ціни та якості. У Хмельницькому зростає вартість тарифу на послуги водопостачання. Для приватного сектору – на 57 копійок за куб води, для багатоквартирних будинків – на 59. Відповідне рішення в останні дні 2017 року ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Люди невдоволені. Скаржаться, що вартість води з крану не відповідає її якості. Під'їдьте в Івашківці, подивіться, яка там вода з крану. Чесно, там такого зарази наробили, що я машину не можу виїхати. А живу на Зарічанській, там просто прийти в Івашківці, подивіться, і вам буде ціна і якість води з крану. А я взагалі вважаю, що наша вода так в містах, мені здається, взагалі не відповідає ніякої якості. А ціну піднімають явно не від якості, і піднімають просто, бо комусь так зручно. Користуєтесь для приготування їжі якою водою? З крану. А чайнику? Я проживаю в Кам'янці-Подільському, тут два дні на тиждень, то мені вистачає. А в чайник то вже стараємося заливати бутильовану воду з магазину. А взагалі, от на вашу думку, де краща вода в крані? В Хмельницькому чи в Кам'янці? В Кам'янці-Подільському, з Дністра. Ну що, гірська річка, Дністер, там прекрасна якість води. Ціна і якість води з крану, чи відповідають, не відповідають? Ну, я думаю, що ні. Не відповідають. Буває ржава вода. Я не знаю, не відповідає точно. Накіп великий, не очищається. Я так, на мою думку. Не влаштовує. А чому? Тому що вона ржавчина у нас. Її пити взагалі не можна. Чого? Не знаю, я не хочу її пити. А яку вживаєте? Бутильовану. На покращення якості води з крану через дорожчання водопостачання не варто сподіватись, кажуть у міськводоканалі. Принаймні, найближчим часом. Різниця у тарифі покриє лише зростання вартості інших ресурсів. Міняються ціни на матеріали, змінюються ціни на електроенергію. Наш тариф з врахуванням змін ціни на електроенергію на протязі 2017 року не збільшився, натомість вартість електроенергії збільшився. Вже тільки в 2018 році спочатку його відбулося десь на 9% відбулося ріст тарифу на електроенергію, а до 1 червня планується ріст на ціни на електроенергію на 16%, тобто тариф для промислових підприємств. Навіть після здорожчання вартість одного кубометра води у Хмельницькому є однією з найнижчих в Україні. Якщо розглянути табличку тарифів на водопостачання, можна це порівняти і в нашій області, там з районними центрами, наприклад, Шепетівка, де він там десь більший в рази два, напевно. І якщо всі обласні центри розглянути, обласні водоканали, то Хмельницький водоканал по тарифах знаходиться в нижній частині. Тобто в нас ціни обґрунтовані і вони не є такими заоблачними. Хмельничанам гріх скаржитись на воду з крану, вважають у Хмельницькому водоканалі, адже вона – одна з найкращих в Україні. Водопостачання ми здійснюємо все із артезіанських свердловин. Тобто в нас вода, якщо ми сьогодні говоримо, що багато міст вони споживають воду, де вони, вода, водопостачання здійснюється із водою, а сьогодні є і забруднення, екологічне забруднення, і використання різних там і миючих засобів, і що із дощами, і все попадає водойми, тобто там вода не дуже великої якості, в тому числі, і якщо порівняти водопостачання, якість нашої води з водою, із, де вона видобувається, наприклад, із невеликих глибин, то там теж йде верхніх шарів, і воду в основному, як верхніх шарів, це складають талі, дощові, ґрунтові води. На сьогоднішній день ці шари водоносні також забруднюються. В нас вода добувається самі менші глибини на свердловини, це від 40 метрів
і до 140 метрів глибина артезіанських свердловин, з яких ми видобуваємо воду. Хмельничани жаліються, що після відстоювання у воді з крану з'являється підозрілий осад, тому цікавляться, як саме контролюються показники води. На водонасосних станціях контроль за водою проводиться щоденно. На свердловинах ми проводимо його один раз в тиждень. Проводиться, значить, повний хімічний аналіз, значить, згідно графіка води. Тобто якихось відхилень води, значить, в нас вода по основних показниках відповідає сьогодні, який почав працювати з 2010 року, введені нові, значить, санітарні правила, це ДЕСАНПІН 224-171-10, який прийшов на зміну ГОСТу 28-74-82, але за основними показниками ми відповідаємо і ДЕСАНПІНу, і відповідаємо ГОСТу. По деяких показниках, ну, наприклад, така як жорсткість, по таких показниках, як, значить, вміст заліза, значить, в нас на деяких наших водозаборах є відхилення від норми, але в ДЕСАНПІНі є від і до, тобто в дозволену межу, значить, наші показники входять. Найбільше ж нарікань у людей на накип, який псує не лише чайники та кастрюлі, а й дороговартісну побутову техніку. Жорсткість це обумовлює, значить, вміст солей кальцію і магнію. Вміст солей кальцію і магнію в, значить, воді. То жорсткість нашої води, значить, яка становить там 7,5 міліграма на літр, то, наприклад, якщо беремо в навколишніх селах там 5 кілометрів від міста, значить, воду з криниць, то, ну, саме краще це 11-11,5 міліграма на літр, а навіть бувають криниці, де вода, значить, становить навіть і до 14-15 міліграм на літр. Тобто жорсткість, оце солі кальцію, це то, коли люди задають питання, кажуть, ото ми прокип'ятили, і там ми бачимо, що відкладається такий білий нальот, це відкладається, ну, кальцій, ну, звичайно, навіть при нормальній його вміскості, ну, з часом використання, значить, при кип'ятінні він відкладується на, ну, на посудині, чи звичайно, чи електрочайника, при якому проходиться це кип'ятіння. Але воно залежить від от тої кількості, тобто воно мінімальне, будемо так сказати, значить, при нашій воді. Часточки і ржі у воді – результат зношеності мереж, у тому числі й внутрішньобудинкових. Сьогодні ситуація змінюється, ну, в нашому місці вона змінюється конкретно, тому що, значить, наші і органи, значить, управління житлово-комунального і муніципальні компанії проводять, я знаю, великі роботи сьогодні по заміні внутрішньобудинкових мереж. Підприємство наше «Хмельницьводоканал», кожен рік ми міняємо дуже велику кількість, яких ми років ще там 3-5 років назад ми не міняли стільки, як міняємо сьогодні. У Хмельницькводоканалі переконують, що вода з крану краще за бутильовану чи фільтровану. Вона не поступається, значить, перед бутильованою, тому що це вода жива, вона не пройшла обробку повного осмосу, де, значить, із води віджимаються, ну, всі солі, і в тому числі, які повинен при споживанні утримати наш організм, а там їх немає. Ну, якщо є трошки вміст кальцію, ми його бачимо, то там є ще речовини, які має отримати з води наш організм. А вода, яка пройшла, значить, жорсткі цифри, жорсткий цей осмос, то там їх може просто і не бути. Можливо, вже за кілька років хмельницька вода матиме кращу очистку. Це поки що у планах, реалізація яких залежить від фінансування. У нас в 2017 році були виділені кошти з державного бюджету і виготовлено проєктну кошторисну документацію. Виготовлений проєкт на будівництво станції підготовки і до очистки води на водонасосній станції номер 10. Це водонасосна станція Чернілівського водозабору, от, де, значить, при наявності коштів ми будемо проводити це будівництво. І якраз оця, за рахунок, значить, технології, яка буде використана, значить, технологія фільтрів, яка буде використана на цій станції підготовки, будуть
зняті остаточно питання, по, в тому числі по цих показниках, по, ну, про яких я сказав, це і жорсткість, це і залізо, це і аміак. З листопада 2017 року з тарифу на водопостачання виключили витрати, які йшли на повірку лічильників. Вода здешевшила на 24 копійки, а повірка лічильників на холодну воду стала платною. Люди невдоволені, тож не дивно, що у Хмельницькводоканалі вдвічі зменшилась кількість охочих здати лічильник на планову повірку. Якщо ми будемо використовувати лічильник з обмінного фонду підприємства і його ставити абоненту, забираючи його, то ця вартість одного лічильника буде коштувати 169 гривнів 49 копійок. Значить, а вже починаючи з от січня місяця, то буде коштувати 172 гривні 65 копійок. Хмельницький водоканал займається лише лічильниками холодної води. Лічильниками гарячої води займається Хмельницька теплокомуненерго і займається підприємство «Піде на західні тепломережі». Тобто мова може йти тільки про два лічильника. Тобто, якщо два лічильника, то відповідно треба множити на два. 172 відповідно на 2, це буде 344 гривні. Повірку лічильників треба проводити обов'язково і своєчасно. Справа в тому, що закон і правила, які на сьогодні діють, передбачають, що якщо лічильник не буде своєчасно повірений, значить буде проводитись нарахування за діючими нормами. Якщо люди не допускають до своїх приладів обліку в квартирі, от, для перевірки їх правильності експлуатації, от, для зняття показників лічильників, ми також будемо складати акти про недопуск і знову буде проводитися нарахування по нормі. Я думаю, що нарахування по нормі вони більші, ніж фактичне нарахування за показниками лічильників. Тому я закликаю всіх людей перевірити свої акти, які у них є, от, тому що ставили, коли ми лічильники чи повіряли, бо лічильники досить тривалий час використовуються, от, там зазначені терміни повірки. А якщо десь акти загубили, щоб до нас звернулися і відповідно з'ясували, коли в них настає термін повірки цих лічильників. На сьогодні термін повірки лічильників 4 роки. Для усіх. Значить, незважаючи, новий лічильник чи, скажімо, він тривалий час використовується вже. Бажаю, щоб з ваших кранів бігла вода гарної якості і за повірну ціну. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!